Вранці 31 жовтня до служби цивільного захисту Бережанського району територіального управління МНС Тернопільської області надійшло повідомлення про зникнення 17-річного хлопця, який близько 13 години 29 жовтня в селі Божиків Бережанського району вийшов з дому та не повернувся. В понеділок в 2 годині дня його бачили останній раз. Де він і що він? Ну, ліса він боявся сильно. Трактори, машини, ото він любив. По тих закинутих всіх хатах сюди ходили. Сьогодні було 3 пси з Тернополя. Пси з подвір'я взяли слід туди на гору, де він все любив ходити. Там ще трошки пройшли і далі слід загубили. Зниклий 17-річний Євген Бартків – інвалід з дитинства. Він не говорить. Хлопчика вже другу добу шукають рятувальники, міліціонери, працівники Бережанського державного лісомисливського господарства, Бережанської райдержадміністрації, військовослужбовці, а також місцеві мешканці. Загалом задіяли 118 людей, 18 одиниць техніки та 2 собаки. На сьогодні пошуки результатів не дали. Завчора було обстежено 40 кілометрів квадратних зони, яка належить, прилягає до села. Нам відомо, що хлопчик не може сам себе обслуговувати. У нього є неврологічний діагноз, він є інвалідом з дитинства, не йде на контакт із людьми. Задумливий, боїться всього, особливо боїться лісу, боїться води. Тому зі слів опитаних родичів і знайомих, вони стверджують, що він не міг би сам далеко відійти. Приєдналися до пошуків цієї дитини і місцеві жителі не тільки нашого села, але місцеві жителі навколишніх сіл. Всі повідомлені. Ну, на жаль, немає ще, всі пошуки тривають, на жаль, ще не можемо знайти, тому що в зв'язку з тим, що тут є велика територія, великі ліси в нас йдуть, тут біля, приблизно біля десь 5000 гектарів розташовані навколо наших сіл. Зниклий Євген Бартків виглядає на 16 років, спортивної тілобудови, ріст 160-165 сантиметрів, волосся коротке, темне. Якщо маєте будь-яку інформацію про хлопця, звертайтеся за телефонами 101-102.